Вітаю, мене звуть Тарас Фролов, і це «Не стандарт» – програма про порушення журналістських стандартів в українських медіа. Журналістських стандартів небагато. Точність, достовірність, оперативність, відокремлення фактів від коментарів, повнота поданої інформації, баланс точок зору. І ще одна вимога до роботи журналістів – маркувати замовлені матеріали, аби не вводити глядачів в оману. Дотримання цих вимог забезпечує якісний продукт. Їх порушення знецінює роботу журналіста та підриває довіру глядачів. Телеканали маркують репортажі, створені на комерційній основі, для третіх осіб. Так роблять, аби глядач відрізнив новини від реклами і відповідно поставився до отриманої інформації. Замовлені матеріали, показані без маркування, це джинса. Редакція вводить глядачів в оману, видаючи рекламну акцію за суспільно важливу подію. Як приклад, репортаж телекомпанії «Відікон» з Сумщини. Він складається головним чином з синхрону Олега Ляшка, який заявляє, що не дозволить владі знищити і злити країну, віддати Схід, як віддали Крим. Пан Ляшко звертається до українців на Сході та Півдні. Не чекати, коли вас захистить міліція чи спецслужби. Ніхто не захистить, якщо ми самі себе не захистимо. Водночас пан Ляшко заявляє, що влада повинна захистити українських громадян на Сході. Терористів в розход, ногами вперед і на кладовище. Те, що Ляшко радикал, не новина. Та й взагалі тут немає новини. Це передвиборча джинса. Вираз «паркетні новини» використовують для позначення сюжетів про щоденну працю чиновників на важких керівних посадах. Матеріали розповідають про переміщення чиновників в просторі та виконання ними їх професійних обов'язків. Такі репортажі цікаві переважно самим чиновникам. Журналіст під час роботи над паркетниками не працює на глядача, він робить масаж чиновнику. В якості прикладу можна взяти репортаж Вінницької обласної телерадіокомпанії. В ньому йдеться про чергову апаратну нараду голови облдержадміністрації з керівниками департаментів та профільних установ. З репортажу ми дізнаємось, що нараду таки провели. На ній керівник області говорив про посівну, про виплати, про переселенців. Підлеглі звітували, що все гаразд. І посівна вдала, і виплати без затримок, і у переселенців всі умови. На тому і розійшлись. Задоволені. Після масажу воно так і буває. Сказка «Лож» – давній намек. Добрим молодцем урок. Російські казки про Україну, які за звичкою продовжують називати новинами, не виключення. Вони дають змогу всім охочим подивитись, як в жодному разі не треба робити новини. 25 травня, в день виборів президента України, російський перший канал показав в ефірі скріншот з сайту Центральної виборчої комісії України. Відповідно до інформації на скріншоті, лідером перегонів став Дмитро Ярош. Скріншот викликав подив не лише у тих, хто стежив за перебігом президентської кампанії в Україні. Сама ведуча була здивована такою інформацією, а працівників ОРТ нелегко чимось здивувати. Дані всіх екзитполів свідчили про переконливу перемогу Петра Порошенка. Звідки взялась картинка – невідомо. «Укрінформ», посилаючись на Службу безпеки, повідомив, що комп'ютерний вірус мав вивести цю картинку на екран ЦВК. Вірус знешкодили до виходу російських новин в ефір. Це все на сьогодні. Програма «Нестандарт» була створена завдяки співпраці громадської організації «Телекритика», Фундації «Суспільність» та студії BTV за підтримки «Інтерньюз Нетворк». Зустрінемось наступного тижня. А доти будьте уважними до того, що бачите в новинах. Щасти!